рупорів Путіна зараз взагалі, знаєте, от не найкращі часи. У них от правда, що на день так нова істерика. Ось зараз їх всіх буквально до сказу доводять російські блогери і так звані зет-воєнкори, які просто публікують фото та відео прильотів. Давайте подивимося, яка реакція на це путінського посіпаки Гаспаряна. Сьогоднішня історія, щось із складом відбувається, назвемо це так. Скільки знову відео, які тут же із захопленням постять усіх українські смітники. Мені просто цікаво, цей процес колись вже завершиться чи ні. Ну можна хоч когось за і до товариша майора. Скільки можна одне й те ж робити? Ось головне, що все ж таки це масово поширюють гіпер, такі патріотичні телеграм-канали, вони ж прям за все хороше, вони борються, вони там... А якщо на цю ситуацію з іншої дзвіниці подивитися, що вийде? Ви надаєте допомогу ворогові. От бачите, Гаспаряну так сильно не подобається все це, що він і про нас згадав. Це ж тільки уявіть, от як їм реально рве дах від того, що ми показуємо ці всі відео, що ми це все бачимо, а ще більше від усвідомлення того, що ми бачимо всю їхню сутність і нікчемність. Вони ж то як, роками намагалися видавати бажане за дійсне, потім роками закачували мільярди кривавих рублів у свою бридку пропаганду, а тут що? Все коту під хвіст виявляється. Ну, далі ще цікавіше. Бо як зробити так, щоб всі, хто зараз висловлюють на Росії своє невдоволення, замовчали, вони там дійсно розмірковують. І це взявся робити і навіть депутат Гурульов. Дивіться, що придумав. Якщо ми почнемо підміняти блогерів істериками, ми втратимо армію і країну. Треба закінчити з блогерами вже. Можу чесно сказати. Є речі, які написані по-людськи, є новинні канали, є якась здорова аналітика, а є істерика. Є, вибачте, продаж інформації. Просто є витік інформації, яка є у відеозйомці та фото тих же ударів. Ну, напевно, з цим треба якось боротися. Давайте введемо поняття військової цензури. Військова цензура не заборонена, у нас немає випадків. Не заборонена. Закриємо цю тему, ну хто не розуміє. Адже сьогодні необхідно вводити відповідальність за будь-яке фото, щось інше. За поширення інформації, напевно, і має бути серйозна відповідальність. Ми ж про це говорили. Спочатку ми говорили про мільйон разів. Які ходили, підпалювали. Всі ходили, перепрошую, жували соплі, правда? Зараз нарешті їх там почали саджати на 10-15 років. Дрібниці? Не дрібниці. Вони вороги. Згоден. З ворогами треба бути непримиреними. Так, з ворогами треба бути непримиреними, тож тепер росіяни шукають ворогів серед своїх. Ну і тут, до речі, от бачите, Гурульов сказав, що з блогерами треба закінчити, завершити. Ну, мені здається, що вони б хотіли просто з блогерами покінчити, тому що коли ми говоримо про Російську Федерацію, то швидше за все так воно десь і буде у недалекому майбутньому. Ну і взагалі, ось ця реакція росіян на все те, що відбувається, вона дуже красномовна, але не забарилася, звісно, і реакція влади. І тепер найцікавіше, бо у Калузькій області Російської Федерації будуть штрафувати за публікацію фото та відео з українськими дронами та наслідками нальотів. Про це, до речі, повідомив губернатор області Владислав Шапшап. В телеграм-каналі він написав, що адміністративна відповідальність встановлена за невиконання рішень регіонального оперативного штабу і передбачає штраф на суму 4 тисячі рублів для громадян, а ще 40 тисяч рублів для посадових осіб та аж 100 тисяч рублів для юридичних осіб. Ну а у разі повторного порушення, то розмір штрафу зросте до 5 тисяч, тобто буде вже 50 тисяч та 200 тисяч рублів відповідно. Ну і також він зазначив, що аналогічні рішення вже ухвалені і в кількох інших регіонах Російської Федерації. Я, до речі, нагадаю, що дійсно раніше заборону на публікацію наслідків дій дронів запровадили в Курській і Ленінградській областях, а також в Санкт-Петербурзі. Тож, як бачите, ось так от у Кремлі і вирішили боротися із злісними порушниками, які невдоволені бавовною на Росії, ну і які, звісно, про це розповідають у соціальних мережах. Тим часом інтернет-провайдери на Росії почали от чомусь масово втрачати клієнти. І тепер вони навіть просять російську владу припинити сповільнення YouTube через масову втрату ось цих абонентів. Про це, до речі, сьогодні повідомляє The Moscow Times. Так
от, оператори інтернету масово зараз почали втрачати абонентську базу через ось це уповільнення YouTube в Росії, яка меншою мірою торкнулася мобільних операторів. Повідомляється, що це навіть створює дискримінаційні умови і порушує закон про захист конкуренції. Оскільки YouTube є популярною відеоплатформою, її наявність або обмеження, як і якість доступу до неї, є для операторів конкурентною перевагою, ну або обмеженням. Також зазначається, що уповільнення роботи YouTube пов'язане із зовнішнім впливом, яке могло бути здійснено лише під контрольним Роскомнагляду головним радіочастотним центром. Водночас в асоціації провайдерів навіть звернули увагу на те, що в російському законодавстві немає зараз такого заходу впливу, як уповільнення роботи. Ну а сам YouTube не входив до списку заборонених або обмежених доступу ресурсів. Таким чином, Роскомнагляд насправді-то не має права за власною ініціативою здійснювати дії щодо обмеження доступу до інформації. Ну, але ми ж з вами то прекрасно розуміємо, що на Росії має право все, до чого може доторкнутися бункерний або все, що хоче Путін. Тож я не думаю, знаєте, що ось тут буде якесь далі зрушення, і ось цю справу щодо порушення антимонопольного законодавства, яку, власне, і попросила порушити Асоціація провайдерів на Росії, взагалі буде якось розглянуто. Ну і тим часом санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає вести криваву війну проти України, таки продовжують розглядатися. Ось тут так точно. Бо, приміром, вчора, 19 вересня, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки запровадило санкції проти фізичних та юридичних осіб, причетних до незаконних фінансових транзакцій між Росією та КНДР. Про це йдеться у повідомленні Мінфіну США. У відомстві зазначили, що вони визначили мережу з 5 організацій і однієї фізичної особи, які базуються в Росії та в окупованому Російською Федерацією грузинському регіоні Південній Осетії, і які, власне, допомагають встановити незаконні платіжні механізми між Росією та КНДР.